вашого дозволу. Шановні представники громадськості, я теж хотів би підтримати слова Любомира. Як спортсмен-аматор, як співзасновник аматорського клубу футбольного, не як секретар міської ради, для загалу, для вас, Сергій Степанович, не знає хтось є, а для спортсменів міста, аматорів, Сергій Степанович – це незаперечний авторитет, це людина, яку знають всі, і знають його як з найкращого боку. Тому для нас, для спортсменів-аматорів міста Хмельницького, саме кандидатура Ремеза Сергія Степановича є найбільш такою, знаєте, бажаною. Це людина, яка справді достойна цієї посади. Це моя власна думка, я думка всіх спортсменів. Я думаю, вони би підписалися під моїми словами. Тому я хочу сказати, що дуже хотів би бути з вами, але мушу покинути це зібрання, тому що сьогодні їду в Ружичну, там вибори голови комітету з організації населення, тому мушу вас покинути, щоб ви розуміли, що я не ігнорую, а йду працювати. Дозвольте пропозицію. Існує така структура, як Лінгоспорт. Протягом десятків років їй ніяк не вдається долучити до того, аби вони фінансували трошки заходи громадських організацій, що опікуються молоддю з інвалідністю. Є таке прохання, що потихеньку включити цю роботу. З досвіду роботи з нас працює обласний центр, він зараз називається регіональний центр інваспорту. В місті Хмельницькому ми співпрацювали з обласним центром щодо проведення змагань з дітьми в основному, які мають вади здоров'я. Пробували залучати, скажімо, здорових, дорослих людей, які потрібні списки цих бажаючих, які би хотіли займатися якимись видами спорту, які культивуються в регіональному центрі юного спорту. Ну, в принципі, якби це можливо все. В принципі, можливо. Якби є фахівці в них, які працюють з інвалідами, спортсменами щодо і спортивного напрямку, і відновлення. А ми якби певні кошти виділяли на такі заходи, тому в принципі ця співпраця можлива. Мова йде, що не тільки безпосередньо залучити місцеву молодь, там, старших людей до рекреаційних видів спорту. Мова йде про те, що розумні області, обласні центри, вони затягують проведення всеукраїнських змагань до себе в місто. А це певна сума коштів буде витрачатися саме в нашому місті. І це теж треба брати на увагу. До прикладу, ми проводили змагання по більярду для людей, що пересуваються з допомогою візків. Що ми зібрали на змагання 70 візочників, і це досить таки цікаво. Ще Олександр Володимирович Коліжук допомагав активно. Тому в нас є резерви, є бажання, ми готові до праці. Не тільки я думаю, тільки за те, щоб, скажімо, допомагати. Завершуємо, шановні друзі, ще одне запитання, прошу. У мене не запитання. Почав Олександр Васильович, директор США «Полос» обласної цієї системи, що ми зараз про нього говоримо. Член громадської ради і член комітету відповідного, що ми зараз про нього говоримо. Сергій Степанович у свій час попрацював 12 років, знає як грамотного спеціаліста і нарікання на його роботу ніколи не чув. Всі питання вирішувались більш-менш вчасно. Ну, різні ситуації бувають, все не можна зразу зробити. Прошу громаду підтримати його кандидатуру. Підтримати. Дякую. Дякую. Завершили по питанню спорту. Сергій Степанович, дякую. А про молодь. Дякую. Вистачі, що для моїх фракцій, які можна платити? Сергій Молодий. Поза такої партії. Я позапартійний, ніколи не був ні в одній партії. Він спортсмен, я позапартійний. Ваші теті прозвучало, що вам запропонували цю посаду. Хто запропонував?
Ми за права спортсмени. В першу чергу, я як голова комітету з питань сім'ї, молоді, спорту та туризму, я запропонував цю посаду. Я бачу його на цій посаді, оскільки я розумію, оскільки в зв'язку з тим, що він був довго заступником, я його запропонував. Шановні друзі, все час для Сергія.